Доброго дня, шановні глядачі! Я рада вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Це програма «Розмова на тему». Сьогодні ми поговоримо про нове для Миколаївської області видання і поспілкуємося з її автором, краєзнавцем та автором книги Олександром Шивою. Доброго дня, пане Олександре! Я рада вітати вас у нашій студії. Ви завітали сьогодні до нас зі своєю книгою «Великосербулівка. Сторінки історії». Чи сторінки минулого, якщо говорити точніше. Про цю книгу, власне, сьогодні пропоную поговорити. Вийшла вона у світ 2015 року у видавництві «Шамрай». Але як виникла ідея написання такої книги, оскільки це, по суті, в книзі зібрана історія села, не району, не області, не якогось одного періоду, а історія села від початку історії до сьогодення? Ідея виникнення написання книжки про історію села, про сторінки минулого села, з'явилася ще в 1987 році, коли я працював сільським головою. В наші краї приїхали загін археологів із Челябинська, спединституту, для розкопок кургану, для того, щоб їх нівелювати і зробити простор для роботи зрошувальних машин. Мені як голові довелося займатися облаштуванням харчування, побуту студентів. І я так проник цією ідеєю розкопок, що врешті-решт почалось створення музею. Тому що не було куди доставляти масивні експонати, які були знайдені в курганах. Це і саркофаг поховання дитини 3-2 століття до нашої ери, і антропоморфні плити, стели. Тобто дуже такі вагомі були знахідки? Вагомі знахідки, які важили більше 200-300-400 кілограмів. І їх транспортувати. Вони вагомі і в сенсі історії, так само? І в сенсі історії, так. І тому виникла ідея створити музей. Приміщення було, кошти виділив місцевий колгосп, і почалась праця. На протязі 18 років ми дійшли до того, що ми стали офіційною установою музей, мав свій паспорт і отримав навіть звання народного. Угу. Кількість експонатів у музеї сягає більше 1500, 5 кімнат музею. Для того, щоб зберегти музей як таковий, рішили написати історію села по сторінкам, по залам музею. Отак і виникла ідея книжки. Тобто, по суті, ця книга – це віртуальна подорож залами музею? Так воно і є, так. Да. Які ж зали тут відображені? Значить, розпочинається і книга, і музей із найдавніших часів. Це кімната археологічна, яка знаходиться в музеї, і по центру цієї кімнати стоїться саркофаг. Ну, можна було показати його. Той розворот навіть зараз, який відкрито у нас на столі, теж можуть глядачі побачити. Коли археологи вивчали нашу місцевість, вони знайшли одне поселення саботинівської культури. Поряд з ним, перегодя через 2 роки, ми відкрили вже самі, як краєзнавці, ще 2 поселення біля Великосербулівки. Одне в селі Григорівка. І таким чином получилося, що цей розділ «Найдавніші часи» охватує той період населення наших країв, які ще були древні кочівники. Угу. От з тих країв і починається експозиція тих експонатів, починається музей. Потім далі йде по ходу створення музею, ми зайнялися кімнатою «Українська хата». Вона, правда, у Сербулівці називається Касамари, тобто велика хата по-молдавськи. В село ісконо було молдавське. Це свідчить про те, що молдавська мова від початку молдавська існування мова, села була. Даже сама назва книги і самого села походить від того, що по переказам, по легенді, першими поселенцями цієї місцевості були 3 брати на прізвище Сербул. Звідсиля і походить назва села Сербулівка. Є ще 2 версія назви села Сербулівка, це вона захвачує той період, коли були поселення, тобто колонізація Північного Причорномор'я народами із Балкан. І сюди попали серби.
Можливо, так і є, що це і тут були первоначально поселилися серби. Про це говорить оцей хрест, який є на фотографії. Зараз нам обов'язково покажуть його глядачам. На фотографії. Це на місцевому цвинтарі, як кажуть місцеві жителі, цвинтарім. Це по-молдавськи. Цвинтарі, оцей хрест зберігся. І на ньому славянською мовою написано «Сі гроб Гребінара Божия Феодора, 1811 рік». Якщо припустити, що вона була місцевою жителькою або переселенцем і у віці хоча б 50-60 років, то це якраз виходить до тих витоків, що село було засновано у 1751 році. Оце цікава дата, 1751 рік, коли вона перше почала фігурувати, пов'язана із історією Великосерболівки. Офіційно цієї дати ми не знаходили ні в архівах, ні де. Ну, вперше вона з'явилася у вивченні в працях місцевих краєзнавців, учителя історії і секретаря партійної організації. З цих витоків і була взята ця дата. Хоча ми знаходимо в архівах Миколаївської області, що дата поселення людини в цій місцевості десь може бути у переділах, ну, в границях 751-760 року. Для того, в будь-якому разі, це середина, ближче до другої половини 18 століття. Для того, щоб підтвердити ще одну версію, яка була озвучена місцевими жителями, що першими поселенцями були молдовани із села Голодосів Кіровоградської області, нам довелося їхати туди в відрядження і вивчати місцевих молдован уже в селах Голодос. Ми там, коли спілкувалися в 2014 році, це було в лютому місяці, ось ця фотографія, вона є церква показана, і вона є в книзі. Це церква села Голодосів, і вона в зоні повністю нагадує церкву, яка була в селі Великосерболівка. Яка на сьогодні, якщо не помиляюсь, зруйнована. Так, да, вона зруйнована в 1936 році, і там зараз знаходиться місцевий будинок культури. Але ці церкви ідентичні, саме тому вона війшла до книги. Коли ми вивчали населення села Голодосів, то співзвучність прізвищ голодосян і серболівчан ідентичні. Більше 25 прізвищ одинакові. Це говорить про те, що в самому ділі могли бути переселення із Голодосів у Серболівку. Ну, Голодоси з'явились, звичайно, трошки раніше, ніж Серболівка. Ну, так вийшло, що вважається, що переселенцями були іменно з Голодосів. Не з Балкан, а із Голодосів, ті, які попали із польських земель вже в Голодоси. Ви сказали про історію назви Серболівка, але цікаво, що сьогодні то назва Великосерболівка. Коли з'явилося оце визначення саме як Великосерболівка? Ну, в 1868 році із села Серболівка, вона називалась до того часу Серболівка, відселилася частина сімей за 4 кілометри в сторону Вознесенська і зробили там своє поселення. Ну, вони хотіли зберегти назву своєї батьківщини в своєму селі. І стало питання, як назвати той маленький хуторок, те село. І назвали його Малою Серболівкою. Значить, для того, щоб відрізнити Серболівку і Малу Серболівку, зробили припис Велика Серболівка. З часом він перейшов в однослівну назву. Раніше він писався через дефіс – Велика Серболівка. І з того часу, тобто з кінця 19 століття, назва ця не змінювалась? Чи за радянських часів вона була змінена? Не була вона змінена ні разу. Оце як з 68-го року вона стала Великосерболівка, так вона і залишилася нею. До сьогодення. І повертаючись все ж таки до книги, ви сказали про те, що відображено зали музею, кімнати музею. Після першої кімнати, яка демонструє нам історію заснування села, куди ми переходимо далі, в який зал і в який етап розвитку села? Ну, переходимо у Касемара, як я вже казав, це українська хата. Там зібрана дуже велика колекція вишитих рушників місцевих майстринь. Потім там зібрані битові такі побутові речі селян кінця 19-го, початку 20-го століття. Це і ярма, це і ціпи, це і рублі, і прятки, і все-все-все. Там тобто також до революції 17-го да, року? До революції 17-го року і період колективізації вже такий от час. Вона, ця кімната, уявляє собою зібрання експонатів,
які охоплюють побут селян Сербулівки аж почти до наших часів. Там збірне це все зроблено. Потім після цієї кімнати, ну, повертаючись назад, уже виходимо в історію місцевого колгоспу. І в цьому розділі тут зібрані матеріали уже, починаючи із перших тозів, созів, це 28-29 рік і аж до 98-го року. Тобто великий проміжок часу відображено, да. І дуже багато подій, в тому числі і трагічних подій для історії, да, українського, ну, селянства. Ну, із таких експонатів, які там є в музеї, іменно в кімнаті історії колгоспу, там знаходиться кам'яні жорна. Ну, в чому їх така необичність? Діло в тому, що ці жорна виготовлялися механічним способом на гранітних кар'єрах. Там машини опрацьовували їх і робили ці жорна навіть на початку ХХ століття робилися. А в період Голодомору 32-33 року ці жорна місцевою владою, чи по вказівкам, чи самоініціативно, не знаю, але вони, ці жорна господарі повинні були виставляти біля воріт. І час від часу приїжджали сільські там, ну, урядовці і забирали ці жорна, розбивали і так далі. Це говорило про те, що навіть не можна було тримати дома жорна, тому що якщо жорна є, то значить тебе зерно є. Розумієте? Тобто не те, що, да, продуктових запасів, а навіть, ну, і продовжується обладнання. Про ці жорна, там є одне таке, такий круг кам'яний, який витисаний вручну, не з кар'єрним способом, не механічним, а вручну. Це говорить про те, що люди крадькома, навіть виготовляли їх собственно своїми ж руками, і з допомогою цього камня вони розтирали те зерно, яке мали, і таким чином виживали. Такі там трагічні експонати. Свідки цих, якщо говорити, подій, власне, про Голодомор 32-33 років, як він війшов в історію села, наскільки складно було селянам в той час? Ну, складно, дуже важко було. Це голод 32-33, це був штучний голод при урожаях. І... Це ж таки, ми знаємо, що одні села зачепило більше, одні трохи менше. Ну, як велико село? В книзі приводиться такий факт, що... Секретар сільської ради сусіднього села прийшов у Велику Сербулівку передавати інформацію про загиблих від голоду в 32-му році навесні. Він передав свою інформацію по телефону, тому що телефонний зв'язок був тільки в цьому селі. Передав свою інформацію, там у нього було десь біля 80 чоловік, які померли від голоду взимку. І говорить, що після мене передавав цю інформацію сільський секретар Сербулівки, і він назвав число 600 людей. Оце за зиму 32-го року 600 людей загинуло від голоду. Вмирали буквально сім'ями, вмирали цілими хатами і так далі, і так далі. Це була дуже жахлива така картина, яка, до речі, освічена в цій книжці на спогадах місцевих жителів. Там, тобто якщо ви встигли, да, поспілкуватися, да, з людьми, які добре пам'ятають голодомор. Які добре пам'ятають це діло. І просуваючись хронологією далі, переходимо до Великої Вітчизняної війни. Я впевнена, що і в місцевій школі, і в музеї відображена ця сторіночка. Відображена ця сторіночка, але як перейти зараз до Великої Вітчизняної, ще хотілося б зупинитися на статистичних даних, які були оприлюднені. Вони є у нас в Державному архіві Миколаївської області на Московській 1. Це була перепись 1927 року. Кінець 26-го, почало 27-го, і там засвідчено, що в селі Великосербулівка проживало 2480 мешканців. А уже перед війною стало 1300. Тобто половина населення, як казали, невідомо де ділася. Оце всі періоди голодомору, періоди репресій, період, коли люди покидали село, щоб вижити, виїжджали до міст, і тому зменшилось населення. Ну, тобто ми можемо бачити, що дослідження, які і ви провели, і ті матеріали, які викладені в книзі, вони стануть у нагоді будь-кому, хто хоче знати не лише історію конкретного села, а взагалі добре розуміти історію Миколаївщини, історію сіл Півдня України. Так, так, да. Тобто... Ну, тепер, що касається періоду Великої Вітчизняної, ну, правильніше буде говорити Другої світової війни, тому що Друга світова
ну, зацепила своїм крилом із село Серболюк. В 1939 році був призов 12-го року чоловіків, які були направлені на нові кордони Радянського Союзу при поділі Польщі і Западної України. Там нові рубежі стали для будівництва дотів. Тут в книзі це все описано. Потім вже началась... з 39-го року. Так, да, з 39-го. Потім є ще посилання на архівні дані, що вже не в селі Серболовка, а в Іваницькому районі більше 50 чоловік було репресовано, як тих, що побували в полоні фінської війни. Це теж касається і села Серболівки, там є такі люди. Да. Ну, а сам початок Великої Вітчизняної війни люди сприймали по-різному. Не так думали, що не так воно все швидко дійде. Навіть окупація села Серболівка відбулася 8 серпня. Тобто дуже швидко від дуже початку швидко, Великої да. Вітчизняної. Люди займалися якраз на току збором, пакуванням зерна в мішки для відправки в Вознесенськ. Ну, коли це все було підготовлено і з сторони Вознесенська показалися німецькі колони, то вони зрозуміли, що ну, тоді ж зв'язку такого не було, все воно робилося набагато повільніше, доходила інформація. Ну, разом з тим, німецький передовий загін Адольф Гітлер, який попав у Велику Серболівку, він довго тут не був, він продвинувся далі, але окупаційна влада залишилася. І тривала вже і до тривала аж до березня 1944 року. Давайте трохи поговоримо, власне, про видання самої книги, тому що зараз наші глядачі, хто чують вас, можуть переконатися, як багато матеріалів ви вивчили, як багато всього було досліджено для того, щоб книга вийшла, щоб читачі могли познайомитися з цими матеріалами. Власне, ідея виникнення книги, ви озвучили її, а її реалізація. Яким чином вдалося видати книгу, тому що ну, ми зараз часто можемо почути, що там немає коштів на видання книги, особливо там історичні якісь праці не користуються попитом. Ну, це, звичайно, важка проблема, яка стала перед нами. Я маю в виду, перед нами це перед ким? Це перед місцевою владою села Серболівка, перед колективом школи, тому що це ми робили все ну, совмісно. Діло в тому, що кошти віднайшлися не відразу. Ну і стало питання ще як написати цю книгу. Рішили, що писати її доведеться мені, як автору створення музею, і тим більше, що кожний куточок музею і всі експонати мені відомі, і мені легко було це все відновлювати в пам'яті, піднімати в архівах нашого музею і все виносити на папір. Ну, я ніколи не займався цією роботою, з такою справою, ну, як писати книжки. І коли я звернувся до Октябріни Федорівни Ковальової, нашого краєзнавця Миколаївця, яка вона має премію Аркаса, вона досвідчена людина в цих питаннях, в неї вже більше десятка книг видано на історичні теми, вона мені сказала, що Олександр Васильович, не переживай, згадай 9 клас, як ти писав твір, згадай твір той, що ти писав при вступі в інститут, і таким чином і починає писати книгу. Тобто книга починається із змісту, як би там не стояло, із останньої сторіночки. Тобто, по суті, ви виклали весь той матеріал, який самі знали? Так, так, так. Ви звернулися до видавництва «Шамрай» одразу, чи були спроби десь деінде видавати свою книгу? Спроб деінде видавати не було. Діло в тому, що видавництво «Шамрай» мені підказав... Кондратів Михайло Іванович, є у нас такий меценат, тут він займається теж історичними темами, він, в общем, встановлює дошки всім видатним українським діячам і так далі, Мазепі, Сірку, потім недавно встановили в Осіяцькому знак Чумакам, оце все його робота. І коли я до нього звернувся, де б краще видати, він сказав мені, що кращого видавництва в Миколаїві, як «Шамрай», немає. Діло в тому, що там новітня техніка, там поліграфія дуже чудова. І коли я звернувся до Петра Миколаївича, Павла Миколаївича, вибачаюсь, він запропонував такі варіанти. І ми на цьому залишилися. Ну, тверда обкладинка, це звичайно. І коли подивилися на об'єм матеріалу, який є, то рішили, що це буде книга. А коли і в приписі мали написати, що це краєзнавчий нарис. Ну, коли діло дійшло до коректора,
Вона сказала, що це ніякий не краєзнавчий нарис, а це цілком повноцінна книга. Да. Де сьогодні можна прочитати її, в яких бібліотеках вона вже є, і чи є вона ще у продажу, чи можна її ще придбати? Ну, тираж видавництва книги, на жаль, не дуже великий, 300 екземплярів. Ще нерозповсюджених є десь біля 100, останні вже розійшлися. Ну, її можна знайти у Великосербульській сільській раді. Є вона у нас в бібліотеках обласних. Гмирьова, Кропивницького, є вона в Київській бібліотекі Вернадського. Ну, більше я таких не знаю. Це можна зайти на сайт будь-якої бібліотеки і запросити цю книгу і узнати, чи вона там є. Якщо говорити про необхідність такої книги на сьогодні, книга дослідження історії одного села. Ви, як автор, що можете сказати про актуальність, про важливість цього напрямку? Це не тема, це, скоріше, як напрямок роботи. Це, да. Це такий напрямок, який повинен зараз розвиватися, хоча скрутні часи, розуміють, що коштів немає, і так далі. Коли в видавництві «Шамрай» подивилися книгу, вони здивувалися, як це такий час друкувати історичні книги. Розумієте, ще знаходяться такі люди, які це все пишуть. Ну, я думаю, що займатися видавництвом цих історичних книг потрібно, і при тому є можливість у кожній школі, в кожній сільраді, де б там не було, є куточок або кімната бойової слави, кімната історії села в любій школі є, і так далі, і так далі. От, проходячи по кімнаті цієї школи, можна створити книгу. І це не дуже великі зусилля. Це потрібно просто ентузіазм місцевих краєзнавців. І я думаю, прежде всього, це істориків, які тобто, повинні бажання заводити. Бажання працювати, да. А можливість ви оцінюєте як таку, що є? Можливість є, так. Да. І кошти віднайти можна. Зараз до цих речей дуже хорошо відносяться і підприємці, і просто селяни, навіть пенсіонери. Оця книга зараз має свою географію, починаючи від Німеччини, Польщі. Зараз вона є і в Росії, в Тюмені, і в Білорусі є, і в Молдавії є, в Придністров'ї є, і є у нас, вона і на Донбасі є ця книга. Понимаєте, там, де живуть мешканці Великосербуліки, то вихідці з цього села, вони вже придбали цю книгу. Як вони це зробили, я не знаю, але вона до них доходить. Тобто, мабуть, через сільську раду, яка допомагала у видавництві. Через рідню, через знайомих і так далі. Вона дуже поширюється швидко. Ну, взагалі, якщо книга вже має своїх власників, то значить і читачі вже зробили свої висновки і є перші відгуки. Як відгуки, оцінили ваші односельці? Односельці оцінюють її доволі таки позитивно, я думаю. Даже не то, що там це якась похвала, сказали, що один місцевий житель, мешканець, сказав, що це як настольна книга в кожній сім'ї в Сербулівці. Раніше, кажуть, була Біблія, це нельзя зрівнювати з цим. Така книга, яка у кожній сім'ї є, вона настольна книга, тому що в самій книзі більше 600 прізвищ. І там, хто не розгорне цю книжечку, знаходить свого родича, розумієте, у минулі часи. Це дуже важливо для збереження пам'яті цілих родин. От родина Фьодорових, вона проходить від прадіда аж до дітей, розумієте? Це воно все передається, в книгі скомпоновано 4 покоління Фьодорових, допустимо, і так далі. Наша зустріч вже закінчується, наприкінці єдине хочу спитати, чи не плануєте друге видання, тому що, ми розуміємо, такий великий обсяг інформації, може, і не весь війшов до книги, можливо, щось ще залишилося поза друком? Поза друком лишилось надзвичайно багато, тому що 1500 експонатів музею не можна освітити в такій книжці. Зараз стоїть питання над вивченням періоду більш конкретніше, який тут не освітлений в книзі повністю, період репресій. У книзі відмічено 8 чоловік, які були репресовані, а фактично їх вже ми знайшли більше 30. Тобто ви продовжуєте своє дослідження, да. Не зупинилися? Так.
Я дякую вам і за небайдуже ставлення до історії села, яке стало вам рідним, і за те, що завітали сьогодні до нашої студії, поспілкувалися із глядачами. Бажаю вам подальших успіхів і сподіваюсь, ми ще не один раз зустрінемось тут у студії телеканалу «Миколаїв». Нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувались із паном Олександром Шивою, краєзнавцем, автором книги «Великосерболівка. Сторінками минулого» і почесним громадянином Великосерболівської громади. Дякую вам за те, що ви були з нами протягом цієї програми. Залишайтеся і далі з телеканалу «Миколаїв». На все добре!